Мої вітання усім. З вами культурологічна програма «Суботня тема» та я її ведуча Світлана Шаповалова. Спостерігаючи тенденції розвитку містобудування, а також звернення уваги експертів та громадськості до нових архітектурних проєктів. При цьому тенденція відтоку українських студентів на захід через нестачу роботи збереглася. Про усі ці питання сьогодні ми поговоримо з проректором з наукової роботи, професором Придніпровської державної академії з архітектури та будівництва Савицьким Миколою Васильовичем. Доброго дня, Микола Васильович. Добрий день. Ми з вами зустрічаємось напередодні визначної події. 12 серпня буде святкуватися День будівельника. Я вас з цим вітаю. І, можливо, які слова ви хочете сказати нашим будівельникам? З задоволенням. Я хотів би привітати напередодні нашого професійного свята всіх людей, які причетні до цієї благородної професії. Тому що в нашому середовищі є таке прислів'я. Бог створив землю, все інше створили будівельники. І дійсно, один будівельник, по оцінкам, праця одного будівельника дає роботу від 10 до 12 людям в інших галузях промисловості. І місто, регіон, країна розвиваються тоді, коли розвивається будівельний комплекс. Дякую. І ми приєднуємось до цих привітань. Дякую. Наразі вже є реалізовані проекти, такі як Optima House. Давайте детальніше поговоримо про те, що собою являє цей проект. Optima House. Будинок дійсно незвичайний. Він був побудований в передмісті міста Києва. Чим він відзначається? Ви знаєте, що сьогодні надзвичайно гострою є проблема енергоефективності наших будівель. Тому що вони споживають надзвичайно багато енергоресурсів. Ну, наприклад, є такий показник, як питоме енергоспоживання. Старі будівлі споживають 300 кВт-година метр квадратний на рік. Це надзвичайно багато. Наступна категорія. Сьогодні норми нам предписують, що будівлі нові, які будуються, повинні мати оцей питомий показник енергоспоживання від 120 до 90 кВт-година на метр квадратний на рік. Нам вдалося реалізувати проєкт, який називається Optima House, питоме теплоспоживання якого 30 кВт на метр квадратний на рік. Тобто навіть від нормативного значення ми спустилися до 30. Це для України дуже гарний показник. Наступний крок, який повинен реалізувати, це так звані пасивні будинки. Вони споживають тільки 15 кВт-година на метр квадратний рік. Але ми, наступний наш проєкт, про який ми будемо з вами говорити, я надіюсь, це ми хочемо побудувати активні будівлі, які не тільки споживають, а навіть виробляють енергію. Повертаючись до проєкту Optima House, чи все вдалося реалізувати? Що залишилося нереалізованим? Ну, дивіться, з точки зору техніки, то вдалося реалізувати всі. Нам вдалося залучити до виконання цього проєкту всесвітньо відомі фірми, як Schneider Electric, це Німеччина, Saint-Gobain, Франція, і багато-багато інших. І тому самі передові напрацювання європейські нам вдалося втілити у цьому проєкті. Звичайно, що показник енергоефективності на сьогодні вже він малий, тому що ми знаємо, як зробити краще. Ну, але це відповідна стадія розвитку. І на сьогодні ця будівля відзначена преміями, європейськими преміями Альянсу «Активний будинок» і відзначена, як визначається, як самий енергоефективний будинок в Україні на сьогодні. Але у ваших планах побудова першого екологічного енергоефективного дому громадського призначення у селищі Слобожанському. Розкажіть детальніше про цей проєкт, що він собою являє? Ну, дивіться, селище Слобожанське – дуже активна громада. І за ініціативи селищного голови Івана Миколаївича Камінського там втілюються дуже амбітні проєкти.
І одним із таких проєктів, який ми реалізуємо спільно з австрійським відомим архітектором і спеціалістом з енергоефективності Станіславом Дукатом, це якраз є центр громадської активності. Він несе соціальну функцію. Чому? Тому що, ви знаєте, сьогодні дуже значна увага приділяється розвитку громадянського суспільства. І ми плануємо в цій будівлі, що ця будівля буде нести таку соціальну функцію, де будуть збиратись громадські організації, розташовуватись. Там буде центр реабілітації, ви знаєте, дуже багато наших військових сьогодні потребують реабілітації, релаксації, здорового способу життя, отакі будуть функції в цьому будинку. Він невеличкий за розмірами, його загальна площа десь біля 300-500 квадратних метрів, але він амбітний з точки зору, що ми його називаємо першим енергоефективним, екологічним будинком. В Європі це він буде дійсно перший, а можливо і в світі, тому що енергоефективні будівлі вже вміють будувати, екологічні вміють будувати, а об'єднати оці характеристики в одній будівлі, я думаю, нам вдасться вперше в цьому проєкті. Як виникла ідея створення такого проєкту? З чого все розпочиналося? Ну, дивіться, ініціатива була дійсно за селищною громадою, тому що вони хотіли такий будинок мати. Їм пропонували різні варіанти, але ми почали співпрацювати і запропонували такий амбітний проєкт. І це не тільки наші технології, це технології передові європейські. Чим нам цікаві словаки? Сьогодні, ви знаєте, відбувається реформування енергетичного сектору України. І Вишеградські четвірці, куди входить і Україна, якраз Словаччина є тим провідником, через яку втілюються європейські норми по енергоефективності. Ви знаєте, що багато консультантів у президента Порошенка якраз із Словаччини. От. І якраз, значить, співпраця із словаками, із австрійцями, я думаю, вона буде на користь Україні. Так само ми заговорили про словацьку підтримку. Цей проєкт підтримує, як ви вже сказали, Станіслав Дукат. І він відвідував Україну, наголосив на тому, що саме тут розташовується величезний потенціал освітній. І наголосив на тому, що нам потрібно інтегруватися і обмінюватись досвідом. Як відбувається ця інтеграція наразі і як розвиваються словацько-українські відносини? Я надзвичайно радий, що в нас з'явився такий партнер. Ми співпрацюємо не так довго, на протязі 2 років. Але за цей час, що нам вдалося зробити? Ми підписали договір про співробітництво між нашими вузами, Братиславським технологічним університетом, в яких є потужна експериментальна база, і нашим університетом, нашою академією. От. І згідно цієї програми, уже відбулось декілька зустрічей, таких обмінів делегаціями, взаємних обмінів делегацій. На сьогодні разом з ними ми виграли конкурс Вишеградської четвірки по реабілітації їх головної вулиці, обхідної, яка розташована в Братиславі. І 5 наших студентів, і 3 викладача в вересні місяці будуть їхати, щоб розпочати цю роботу для втілення проєкту. Це одне. Друге, той досвід, який має професор Дукат, а він уже 15-20 років тому назад проєктував енергоактивні будівлі, то, що я вам говорив, які не споживають, а навпаки продукують енергоресурси. І тому ця співпраця дуже корисна. Ну, і я сказав, що в них потужна експериментальна база. На сьогодні моя докторант Бабенко Марина Михайлівна сьогодні проводить експериментальні дослідження наших конструкцій, які ми хочемо втілювати в наших проєктах. Тому я надзвичайно задоволений от таким співробітництвом. Тож, підбиваючи невеличкий підсумок, після оголошення проєктів, які шляхи вирішення питання енергоефективності ви бачите у майбутньому? Дивіться, сьогодні є надзвичайно ефективні технології.
це і фотовольтаїка, яка продукує електроенергію за зеленими тарифами. Це термодинамічні панелі, які здатні низькопотенціальне тепло забирати до температури мінус 30 градусів, вони можуть продукувати теплову енергію. Це і скло, на якому нанесено тонкий шар струмопроводящого матеріалу, і скло стає гріючим елементом. Це і панелі покрівельні, це розробка наших колег із університету, які втілюють три функції. Вони продукують електроенергію, вони продукують гарячу воду для теплопостачання і тепле повітря. Вони такі гібридні елементи, які продукують ці три види енергоресурсів. Тому завдяки ось цим технологіям ми можемо підвищити енергоефективність не тільки нових будівель, які будуть споруджуватися, а й реконструювати старий житловий фонд, тому що проблема дійсно є. Але я хочу наголосити ось на чому, що ми якось, крен у нас в одну сторону, давайте всі будемо будувати хай-тек будинки з високими технологіями, хай-тек технології. Але є таке поняття, як надійність. Розумієте, коли немає електрики, коли перебої там із водою або з каналізацією, виникають проблеми. Тому ми, прихильники з професором Дукатом, використовувати наші старі традиції, лоу-тех, технології, які старі, забуті, і вони дадуть нам можливість також підвищити енергоефективність будівель, але і знизити вартість будівництва. Тому що сьогодні, ви знаєте, дуже серйозна проблема – це економічна ефективність і спроможність населення покупати таку продукцію. Тож ми детальніше перейшли до наступного запитання – це реабілітація старих будівель. Яким чином можна реабілітувати старі будівлі зараз, наразі? Дивіться, дійсно, в свій час – в 50-ті роки відбулось будівництво будівель за першими масовими серіями. Воно дало можливість вирішити житлову проблему. Тоді енергоресурси були дуже дешеві. А сьогодні перед нами постала проблема, що вартість експлуатації, вона набагато більша, ніж первоначальні кошти, які ми вкладаємо в будівництво. Ну, наприклад, по нашим підрахункам, 20% коштів або вартість будівництва об'єкту, а 80% – це вартість експлуатації із-за того, що сьогодні енергоресурси дуже виросли в ціні. Тому їх потрібно реабілітувати. По-перше, це підвищити енергоефективність. Ну, є які? Є швидкоокупаємі заходи, є середньоокупаємі і є, які окупаються там протягом 10-15 років. Давайте детальніше про них поговоримо. Ну, вони самі прості, розумієте. З чого починаємо? Це десь 40% у нас енергоресурсів втрачається через вікна. Тому підвищення опору теплопередачі вікон і та технологія, про яку я говорив, гріючі склопакети, які являються тепловим бар'єром і в той же час гріючим елементом, вони надзвичайно ефективні. Вони тільки сьогодні є експериментальне будівництво. 8 числа ми будемо демонструвати в стінах Академії цю технологію. Всі, хто зацікавлений ознайомитись з нею, ми запрошуємо 8 числа. Ми будемо відзначати в такому вузькому колі свято професійне в стінах Академії і демонструвати ці нові новітні технології. Це перше – вікна. Наступний крок – це стіни. Але там ситуація більш складна, тому що терміни окупності там більші – 5, 7, а то й 10 років. Тому сьогодні фінансисти не йдуть на те, щоб
вкладати туди кошти. Але ви знаєте, що діють на сьогодні державні програми, які дозволяють нам знизити вартість запозичених коштів. Тобто, таким чином держава компенсує банківські кредити, проценти, вірніше, на банківські кредити. І за рахунок цього механізму можна втілювати і ці проекти. Наступне – це інженерні системи. Від того, наскільки вони ефективні, залежить і енергоефективність цієї будівлі. Тому послідовно втілюючи отакі кроки, ми можемо знизити споживання енергоресурсів, по нашим оцінкам, в 2, то й в 3 рази. Наскільки ми знаємо, що у вас вже є розроблений проєкт реабілітації будівель, що він являє собою? Розкажіть про це детальніше. У нас є дуже багато, великий масив 5-поверхівок. Вони не енергоефективні, десь питоме теплоспоживання, про яке я казав, воно доходить до 300 кВт метр квадратний на рік. То у нас є наступна пропозиція – надбудовувати над цими будівлями 1-2 поверхи і утеплювати. Чому 1-2 поверхи? Можливо, навіть на окремих опорах. Ну, якщо окремі опори, тоді, звичайно, не зачіпаючи основні несучі конструкції, тоді там, можливо, надбудова до 20 і більше поверхів. Але оптимально це надбудова 1-2 поверхів. За рахунок цієї надбудови ми отримуємо кошти для того, щоб виконати реабілітацію, термореабілітацію старої будівлі. І громада чи ОСББ, які проживають в цій будівлі, вони можуть використовувати ці додаткові площі як додаткове джерело фінансів для виконання своїх господарчих функцій. Ну, наприклад, розмістити там готель або апартаменти, які здаються, хто там проживає, або навіть продати і за рахунок цих коштів зробити термомодернізацію будівлі. Тому що сама термомодернізація, вона дійсно має велику вартість. От такий механізм ми пропонуємо. За вашим власним досвідом, з чого слід починати реабілітацію будівлі? З вікон, зі стін чи з чогось іншого? Ну, звичайно, я вже говорив, що повинна із термоаудиту повинен прийти спеціаліст з обладнаннями, з приладами, який виконає термоаудит будівлі. Тому що вікна, ну ми знаємо, що через вікна багато втрачається. Але є такі місця, там двері і так далі. І коли ми, наприклад, приходимо з приладами, які фіксують температуру поверхні, то ми бачимо, в яких місцях відбуваються витоки тепла. І тоді ми можемо рекомендувати якісь заходи для того, щоб енергоефективність будівлі підвищилась. Але зазвичай це, звичайно, потрібно починати з вікон, потім утеплювати стіни, потім міняти інженерні системи, ну і так далі, і так далі. Дякуємо за таку вичерпну відповідь. І ми переходимо до наступного запитання. Ми знаємо, що ваш студент розробив проєкт, пов'язаний з 3D-принтером, який вирішує нагальні питання. Які ж питання він вирішує? І, власне, розкажіть детальніше про цей проєкт. Дійсно, наш випускник, він очолює науково-виробниче підприємство «Будресурс» Лівушин Сергій Юрійович. Він на сьогодні придбав 3D-принт, який промислово вже випускається. І на сьогодні разом з нами ми втілюємо технологію 3D-принту. Це сама сучасна технологія, і вона передова не тільки в Україні. В Україні ми перші дійсно сьогодні випускаємо вже реальні вироби, які використовуються на будівництві. І має дуже значну перспективу. Що вона собою представляє? Створюється цифрова модель будівлі, цифрова. Архітектор, інженер за допомогою цифрових засобів, IT-технологій створюють цифрову модель.
Потім ця цифрова модель передається на маніпулятор, який пошарово вкладає матеріал. Матеріал, ну це звичайний матеріал на основі мінеральних в'яжучих, це цемент або вапно, ну відповідно з домішками. І пошарово цей маніпулятор печатає вироби. Вони можуть мати будь-яку форму. В чому переваги такого методу? Це точність, тому що це надзвичайно точна техніка. Там, якщо в будівництві ми маємо допуски плюс-мінус 5 мм, то для цієї техніки плюс-мінус 0,1 мм. Це перше. Друге, швидкість втілення роботи. Там, по суті, справи працює інженер, який моделює, який стоїть за пультом, і технолог, який слідкує за те, щоб суміш мала відповідні технологічні характеристики. За рахунок цього підвищується продуктивність праці. За рахунок цього кваліфікація цих спеціалістів висока і низькокваліфікованої праці на будівництві немає. А ви знаєте, що таке будівництво? Там дуже багато персоналу, яким потрібно платити зарплату, і вони низькокваліфіковані, але їх багато. І тому за рахунок цього вартість будівництва знижується в 3, а то й більше разів. І терміни будівництва дуже скорочуються. Ну, наприклад, в Китаї є досвід, коли вони за одні сутки, за одну добу побудували 10 таких будиночків, 10 таких будиночків за одну добу, одним маніпулятором, який був розташований на будівельній площадці. Тому перспективи цього методу, я бачу, вони надзвичайно важливі для нашого народного господарства. Це і розвиток IT-технологій, тому що це передова технологія, розумієте? Це й нові технології, тому що суміші там непрості. Суміші повинні бути однорідними, повинні мати технологічні характеристики. Ми раніше хотіли, щоб наші матеріали не швидко схвачувались, тому що є таке поняття, як живучість, тому що там муляр повинен замішати цей розчин, подати до робочої площадки. І це 3 десь години він, терміни схвачування. А сьогодні навпаки. Він шар, маніпулятор зробив, і наступний, і цей шар вже повинен мати якусь міцність, щоб укладати по ньому наступний шар. Тому задачі надзвичайно цікаві. Наразі з задачами ясно. А які задачі ви ставите перед собою наперед? Яка задача максимум для 3D-принтеру? Побудова будинків чи якась інша? Так, елементів будинків. Тому що є там два методи. Коли вироби виробляються десь в умовах заводських, але всі елементи. І наступна стадія – це коли маніпулятор розташований безпосередньо на будівельній площадці і проходить виробництво цілого будинку. Ми ще не готові до такого. Чому? Тому що там точність надзвичайно висока, тому ми зупинились поки на технології, коли ми будемо виробляти елементи будівлі в заводських умовах, привозити на будівельну площадку і там монтувати. Тому що, ну, ви знаєте, що таке будівельна площадка. А от точності, які вимірюються там 0,1 мм, а коли в умовах вітру, коли в умовах непогоди, це є деякі складнощі. Тому ми схиляємось до першого методу. Ми будемо виробляти в умовах заводських і монтувати на площадці. Дивлячись на реалізовані проекти та проекти, які ще в стадії реалізації, чи майбутні проекти, чому спостерігається такий значний відтік студентів на Захід? Чому вони не залишаються тут і не розвивають нашу країну? Ну, я б так песимістично не говорив, але причини відомі. Зарплатня наших будівельників там, 300-500 доларів, а там вона доходить до 3 і більше доларів, розумієте? Це одна причина.
Друга причина – складна економічна ситуація. Інвестори не дуже охоче сьогодні йдуть в Україну через наші складнощі і суспільні, і в громадстві. І ви знаєте сьогодні події, які відбуваються на сході України і так далі, і так далі. Тому, звичайно, сторонник такого, хай вони їдуть, але хай вони повертаються. І коли країна розвивається, коли у неї такий потужний потенціал, а повірте, я зустрічаюсь дуже з багатьма людьми, які приїжджають в Україну, і вони просто в захваті від того потенціалу, який ми маємо. І від ресурсного потенціалу, і від людського потенціалу, і від інтелектуального потенціалу. Той же професор Дукат, він об'їздив всі країни, починаючи Австралії, Китай, Європа. Він навчався в 3 університетах. Коли він приїхав в Україну, він сказав: «Микола, такого потенціалу, як в Україні, немає ні в якої країни». І твердо мені про це сказав. Тому я з оптимізмом дивлюся в майбутнє. Країна буде одна із самих потужних, одна із самих успішних. І наші молоді люди, які ми сьогодні з такими обмінами їх посилаємо туди, запрошуємо, вони приїжджають, вони повертаються. Але ми повинні створювати, держава повинна, звичайно, створювати умови. Ось так, на такій оптимістичній ноті ми будемо завершувати нашу програму. І наостанок хочеться сказати, чи будемо ми далі розвиватись у напрямку енергоефективності, чи залишимось на стадії проєктів. Це питання, на жаль, ще відкритим залишилося. І я нагадаю, що сьогодні з нами спілкувався проректор з наукової роботи, професор Придніпровської державної академії архітектури та будівництва Савицький Микола Васильович. На цьому культурологічна програма «Суботня тема» з вами прощається. Сьогодні була я, Світлана Шаповалова. До наступної зустрічі і побачимось вже зовсім скоро.